файно, ти собі взорвала, а я теж тут беру тару. Ну, я говорю, що ні. Ну, видиш, яка файна. Ой, деринка, дериночка, деринка косиця, так о твої плоди любить має файнілиця. Так о твої плоди любить має файнілиця. Із деренки лися нарву варіся скупаю, через то ту дереночку добру силу маю. Через то ту дереночку добру силу маю. Застали вообще, бо ви такі високі не в руку були. А я така мала, мізерна, що мене тут нічого не буде відкрити.